Ми вже терміни по енергетичній стратегії України до 2030 року зірвали. Ми – Україна. Зараз є вже ця стратегія до 2035 року, де передбачено в тому числі розвиток атомної енергетики по окремій програмі. Окрема програма розробляється, але вона ще не схвалена. Ось, і згідно енергетичної стратегії України нам потрібно не то, що розвиватися, хоча б заміщаючі потужності будувати. Хоча б. Другий блок, проектний термін експлуатації, закінчиться у 2035 році. Другий блок. Перший блок, вже проектний термін, закінчився. Він зараз стоїть на виконуються роботи по продовженню проектного терміну експлуатації. Надіємося, що дадуть на 20 років. Ну, скоріш за все, дадуть на 10 років. Всеукраїнська екологічна ліга виступає проти добудови енергоблоків через дуже значні екологічні ризики, які несе за собою добудова цих блоків. Це пов'язано із водозабезпеченням цих блоків, це пов'язано із все ж таки існуючим ризиком аварії на цих блоках, і це пов'язано з тим, що у нас дійсно має бути не будівництво третього і четвертого енергоблоку, а добудова на старих конструкціях, які багато років були не законсервовані і які зазнали значних змін через вплив навколо колишнього середовища. Саме тому. Дуже низька явка, там було ще 8 чоловік, ми перерахували. Просто, що час вибраний невдало, мабуть, що висвітлення недостатньо було мас-медіа. Це питання дуже серйозне для області, для нашого міста. Я вважаю, що до цього треба підходити дійсно серйозно, відповідально.